Слава нації, шановне панство, рада вас бачити. Починаю нашу з вами сьогодні розмову. Звісно, що, на жаль, з дуже сумної події. 30 березня Кропивниччина і вся Україна попрощалася із героєм, що віддав своє життя за Україну, Артуром Батієм. Належав він до Легіону Свободи. Вічна пам'ять героєві, вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за цей час, відколи ми з вами бачилися. І вічна помста нашим ворогам. Отже, триває наша війна. Але війна не лише за звільнення наших територій, а війна за звільнення наших душ і за звільнення наших голів. Казав свого часу Юлій Цезар про Цицерона, що набагато поважніший той, який звільнив, розширив територію людського духу, аніж той, що розширив свої території. Тому наша сьогоднішня розмова присвячена, звісно, що проблемам освіти. Наше попереднє відео, яке стосувалося моїх 5 запитань, адресованих міністрові освіти, набрало чималу кількість переглядів. Можу сьогодні констатувати за тиждень від часу того відео, що я, звісно, як депутат 7-го скликання і заступник голови Комітету з питань освіти і науки в 2012-2014 році не отримала відповіді на своїх 5 запитань до чинного міністра освіти пана Лісового. І більше, чесно кажучи, я не потребую від нього відповідей, тому що все стало зрозуміло. І ось чому стало зрозуміло. На основі чого відбувається наша з вами сьогоднішня бесіда. Нагадаю, що я запитувала у пана Лісового, чи має він намір негайно повернути історію України до зовнішнього незалежного оцінювання, якщо не цього року, то наступного. Чи він збирається кардинально змінювати навчальні програми з гуманітарних предметів, які мають формувати національний світогляд, маю на увазі передусім програму з літератури. І чи зупинить він скопізацію української науки і вищої школи, відповідно до якої усіх науковців змушують друкуватися у монополісті науковому видавничому видавництві «Ельсевір», брутально порушуючи наше право свободи наукової публікації. Крім того, усіх науковців максимально змушують писати свої праці не державною мовою українською, а писати праці англійською мовою. Отже, відповідей від Лісового я не отримала. Крім того, я запитувала Лісового, чи він має намір негайно скасувати наказ Квіта про так звану антидискримінаційну експертизу шкільних підручників. Відповіді я також не отримала. Суть тої антидискримінаційної експертизи полягає в тому, що виловлюють у всіх підручниках ознаки національної ідеї, вилучають її звідти, заводять туди гендерну політику, а передусім безглузді фемінітиви. Але це лише верхня частина айсберга того, що насправді є антидискримінаційною експертизою від Квіта, Совсун і Гриневич, і яку, як ми побачимо далі, активно просуває також і той, що вже зрозуміло, з якого лісу вийшов. Отже, що ми отримали днями від нашого Міністерства освіти? Днями від Міністерства освіти ми отримали, увага, шановне панство, методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання та використання, як ви думаєте, української мови, історії України, української літератури, можливо, природознавства, можливо, ще якогось дуже важливого предмету. Ще раз читаю. Методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання та використання, ні, виявляється, англійської мови у закладах вищої освіти України. З огляду на що? З огляду на втілення в життя так званих концептуальних засад державної політики щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Складається таке враження, що автори тих концептуальних засад державної мовної політики списали назву у відомого путінського холуя Вадима Колісніченка, який приблизно з такою назвою зареєстрував мовний закон, за який проголосувала Верховна Рада, здається, за 2 хвилини і 40 секунд, і який моїми зусиллями було скасовано у Конституційному суді 2018 року.
А за закон приблизно з такою самою назвою було проголосовано в брутальний спосіб 2012 року. Так Путін готував підложжя ідеологічне для своєї теперішньої повномасштабної війни. І ось ми маємо тепер концептуальні засади державної політики щодо розвитку не української мови у вищих навчальних закладах і вже, напевно, не щодо розвитку московської мови у вищих навчальних закладах, тому що дуже багато вищих навчальних закладів відчули, що такі московські ракети на собі. А нещодавно навіть одна московська ракета чомусь якось так необачно влетіла у споруду філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка і якось так за дивним розрахунком влучила в катедру російської мови і літератури Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Нормально, шановне панство, що в 2023 році в Київському університеті імені Тараса Шевченка у нас функціює кафедра чи російської філології, чи мови, літератури, як вона там називалася, суть не в тому, а суть в тому, що там пропагували мову ворога. Отже, якось тепер не комуфлю, як кажуть іноземною мовою, запроваджувати русський язик. Але як же ж то так наша вища освіта буде лише з українською мовою? Щойно українці починають найвище злітати у своєму національному самоусвідомленню, як здіймаються винищувачі найвищої категорії і збивають нас у цьому найвищому леті. Леті повернутися до самих себе, до власного дому, до своєї мови, до своєї культури. І ось тут нам пропонують інші концептуальні засади щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Дякуємо вам. Ми зараз з вами розглянемо ці концептуальні засади, коріння яких сягає часу, звісно, кого? Сережа Квіта і Лілі Грінєвіч. І, як бачимо, той, що з лісу вийшов, дуже активно повертається до політичних мовних засад, убивчих для української мови, від Квіта і Гриневич. А далі, на що спираються ці методичні рекомендації? А це взагалі не вкладається в голову. Методичні рекомендації від Лісового спираються на законопроєкт. Чуєте? Закону ще нема. А методичні рекомендації спираються на законопроєкт. Послухайте назву цього законопроєкту. Про функціонування. Вони не розуміють, що таке надлишковий суфікс. Ті ж істоти, які називають так цей закон українською мовою, не володіють, правда? Бо нещодавно вони всі лежали під московською. Тепер вони лягають під англійську. Отже, виявляється, методичні рекомендації від Лісового спираються на законопроєкт про функціонування англійської мови, увага, як мови міжнародного спілкування в Україні. Ще нема закону, а Лісовий вже спирається на законопроєкт про функціонування англійської мови в Україні як мови міжнародного спілкування. А що ми читаємо в мовному законі? Цьому вкрай недалекому, примітивному, ліберально-гібридному твориві. Навіть в тому ліберально-гібридному твориві ми читаємо таке. До речі, в загальних засадах. А якщо загальні засади, то вони взагалі не підлягають жодному підважуванню, так як основні засади Конституції. Отже, в загальних засадах мовного закону в статті 1 8 пункту, пане Лісовий, почуйте мене, написано: «Українська мова як єдина державна мова виконує функції мови міжетнічного спілкування. Українська мова в українській державі нарешті виконує функції міжетнічного спілкування. Натомість ви, даючи так звані методичні рекомендації для англійської мови у вишах, покликаєтеся на законопроєкт, який абсолютно заперечує основні засади мовного закону, бо каже, що ми маємо відрегулювати англійську мову в Україні як мову міжнародного спілкування. Вам, як філософу, пане Лісовий, має бути відомо, що поняття етносу
і поняття народу тотожні, тільки одне грецьке, а інше українське. Тобто, якщо відповідно до цього законопроєкту англійську мову трактуватимуть в Україні як мову міжнародного спілкування, то це насправді те саме, що мова міжетнічного спілкування. І мовою міжетнічного спілкування в Україні є яка мова, з огляду на чинний мовний закон від 2019 року? Українська. Ту, яку всі міністри освіти, починаючи від Дімета Бачника, максимально на найвищому рівні її бажання розвиватися, збивали різними указами, різними посилами на зразок від Порошенка «Єдина країна, єдина страна». Нікчемними законами, промовними законами, зокрема статтями, що регулюють мову в освіті і мову в науці. Що ж пропонує нам, пропонують нам ось ці методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання і використання, чуєте, використання англійської мови у вищих навчальних закладах. Отже, перше, англійська мова – це умова кар'єрного зростання. Українська мова – ні. Українська мова з огляду на ці методичні рекомендації і з огляду на цю мовну концепцію – вторинна. Тобто нас, ви, ділите на сорти. Один сорт – це англійська мова, вища якість, і нижча якість – це українська мова. Це вже робив один із політтехнологів московських, який поділив Україну на три сорти. Його прізвище, здається, Сергійцев. Це той Сергійцев, який нещодавно також моделював три способи знищення якнайшвидшого України упродовж найближчого десятиліття. Тобто, така собі програма геноциду українців. То ви тепер нас також ділите на сорти? Бо з огляду на ці ваші рекомендації, які називаються викладання, використання англійської мови і вивчення у вищих навчальних закладах, саме англійська мова є умовою кар'єрного зростання. Цитую, встановлення внутрішніх вимог до присвоєння вчених звань та прийняття проведення на посаду професора, доповнення окремим пунктом рейтингової оцінки діяльності викладача за розробку викладання та розміщення на дистанційній платформі курсу англійської, курсу фахової дисципліни англійською мовою. Себто, якщо викладач напрацює англійською мовою курс з фахової дисципліни, то це йому гарантує кар'єрне зростання. Він отримує звання міністерського доцента і звання міністерського професора. А отже, він отримує відповідне і фінансування. Бо якщо, до прикладу, викладач читає фахові курси українською мовою, то це не буде щаблем у його кар'єрному зростанні, тому що він не читає їх англійською мовою. Дякуємо вам, пане Лісовий. Далі. Англійська мова стає мірилом авторитету закладів вищої освіти. Ви чомусь так тепер обізвали вищу школу. Ви обізвали це ЗВО. Від того, що ви змінюєте абревіатуру, не змінюється ваше бажання знищити рештки національних паростків у системі вищої освіти. Що це означає? Що англійська стає мірилом авторитету ЗВО. Викладання фахових дисциплін англійською мовою сприятиме, це я цитую, підвищенню авторитету, впізнаваності та конкурентноздатності закладу на внутрішньому та зовнішньому ринку освітніх послуг. Виявляється, освіта – це послуги, освіта – це не послуги. Освіта – це внутрішнє збагачення кожної людини. Освіта – це світогляд. Освіта – це моделі поведінки. Послуги – це коли ви прийшли в крамницю і попросили, аби вам продали шкарпетки. Я розумію, що ви все робите для того, щоб знання підпадали під одну єдину категорію, відому від часів Маркса – купи-продай.
Сонце весело сміється, все на світі продається. Це ваш світогляд, ми вже це зрозуміли. Але знання не належать до цієї категорії. Тому що знання нам потрібні для того, щоб змінювати нас і робити сильною нацією. Щоб кожен наш воїн з огляду на свої знання про свою культуру знищував ворога. Виявляється, вам цього не досить. Вам треба, щоб фахові дисципліни читали чужою мовою, а потім приспокійно покинули Україну і працювали на цю державу, де ця мова є державною. А у нас тут залишилася випалена земля. Третє. Англійська мова – це успіх для студента. Дійсно. Виявляється, що українська мова не може бути успіхом для студента. Саме такий посил ви закладаєте в ці рекомендації. Тобто ви повертаєте нас в радянські часи, де українській мові в системі вищої освіти було відведено абсолютно упосліджене місце. Так, я дуже добре пам'ятаю, як на філологічному факультеті мені практично всі предмети, крім української мови і літератури, читали московською мовою. Дякую, пане Лісовий. І усе це шобло, яке працювало над тими рекомендаціями. Ви реально повертаєте нас у совок. Ви носії неомарксизму. Бо ця ліберальна ідеологія, яку ви поширюєте в системі освіти, своїм корінням сягає саме тих ідей. Марксівських ідей. Ідей фонду Бьолля, з яким Гріневич і Квіт укладали угоди. І ви ж не розірвали ті угоди, правда, пане Лісовий? Отже, англійська – успіх для студента. Викладачам фахових дисциплін англійською мовою слід активно мотивувати студентів до підготовки публікацій наукових здобутків англійською мовою, участі в міжнародних наукових заходах, професійних конкурсах та проєктах від, а далі йде матюк, вибачте, будь ласка, та проєктах від стейкхолдерів. До речі, пане Лісовий, ви вчилися в школі? Ви знаєте, якими засобами української фонетики і графіки слід передати англійський H? Ви ж всі так кинулися вивчати англійську мову. Так от, якщо в англійській мові в апелятиві є H, то українською мовою в апелятиві слід передати через G. А якщо ж це антропонім, то з огляду на чинний правопис можна передати двояко. Але я бачу, що підняти силу української мови вам надто тяжко. Тому ви вдаєтеся до опосередкований варіант англійської мови – московський. Тому що в московській мові це дивне слово пишеться саме через «х». Отже, то що ви впроваджуєте до освіти? То якою мовою написані ці ваші рекомендації? Та програмах академічної мобільності. Отже, не написано в методичних рекомендаціях, що успіх для студента – це знання державної української мови. Що успіх для студента – це перемога України над диким ворогом. Що успіх для кожної молодої людини – це бути патріотом. І успіх – це передусім знати свою мову, свою культуру, і тоді використовувати цю мову у своїй фаховій діяльності. Виявляється, у фаховій діяльності студент майбутній, підприємець чи ще там хтось, має використовувати яку мову? Англійську. І ви для цього даєте і видаєте свої методичні рекомендації. Але чи ви їх справді написали? Ні, пане Лісовий. Ви всього-навсього повернулися до концептуальних засад державної політики щодо розвитку англійської мови у сфері освіти відколи? Від 2014 року, за якого міністра? За вашого великого друга Квіта. Тепер я розумію, чому з вашого призначення так тішилася тодішня заступник міністра на прізвище Совсун. Отже, що запропоновано відповідно до цієї концепції засад державної політики? Перше. Інтернаціоналізація вищої освіти. Розумій, вбивство її національних основ. Майже убили. Друге. Обов'язковість вивчення англійської мови у початковій і середній освіті. Вже в початковій і середній освіті. Це коли доведено, що дитина у ранньому віці має розвиватися винятково в межах своєї мови. Тому що дитині абсолютно байдуже називати
Тобто, якщо дитина м'яч називає болом, то це аж ніяк не розширює її світогляд і її поняттєву базу. Далі, визначення вивчення іноземних мов, зокрема англійської, пріоритетом внутрішньої політики в стратегічних документах України. Це я процитувала. Вивчення англійської мови – це пріоритет в стратегічних документах держави, що називається не Великобританія чи Сполучені Штати Америки, чи Австралія, чи ще якась країна, а в Україні. І ми хочемо перемагати із таким способом мислення. Ми це називаємо українською освітою? Ні, це колоніальна освіта. Тому що пишуть ці стратегії люди з абсолютно колонізованим розумом, залежним, малоросійським, угодовським, покаліченим і ущербним. Що ми читаємо тут? Сфера дії державної політики щодо розвитку англійської мови у вищій школі України має охопити такі царини. Перше, викладання англійської мови, зокрема, професійного спрямування. Добре, немає нічого проти того. Викладайте англійську мову як мову професійного спрямування. Далі, викладання фахових дисциплін англійською мовою як складової україномовної програми. Тобто в нашу україномовну програму залазять. І таким чином посувають наші фахові предмети державною мовою, а натомість заводять фахові предмети англійською мовою. І навіть більше. Вимагають від уряду, щоб уряд, як це первісно було у цій програмі, забрав пункт про те, що фахова програма, фахове викладання англійською мовою може бути лише в тому випадку, якщо є така сама фахова програма українською мовою. Так от ці нищителі вимагають забрати вже фахову програму українською мовою, а зоставити лише англійською мовою. Далі. Забезпечити повну освітню програму англійською мовою, знаєте для кого? Для іноземних студентів. Тобто для тих іноземних студентів, які у скарбницю нашої держави платять немалі гроші за те, щоб тут здобувати освіту. І не просто здобувати освіту, а щоб ці студенти під впливом вивчення у нас української мови, української культури стали промоторами нашої держави у світі. Бо поїхавши до себе додому, вони будуть розповідати про те, яка прекрасна тут в Україні українська культура, українська мова і українська історія. Виявляється, в 2014 року КВІТ зробив все для того, щоб студенти-іноземці не вивчали в Україні української мови і не стали потім промоуторами наших ідей, а вивчали в Україні яку мову? Англійську. Тобто, знову ж таки, працювали не на Україну, а працювали на чужинця. Бо не можна працювати на Україну, не знаючи української мови. Не можна розбудовувати української держави, якщо в системі освіти не панує в першу чергу, як першорядна підстава, саме українська мова. Далі, шановне панство, ці так звані концептуальні засади передбачають доплати викладачам, які читатимуть курси англійської мови. Далі, ці засади передбачають встановлення вимог на рівні володіння англійською на всіх ступенях освіти від бакалаврату до доктора філософії і то власним коштом. Далі, ці так звані концептуальні засади рекомендують на ЗЯВО включити оцінювання якості викладання англійської мови окремим пунктом при інституційній акредитації. Тобто, якщо цього нема у виші, то цей виш можуть не акредитувати. Далі, рекомендує переглянути поточні вимоги щодо ліцензування. Тобто, якщо ви не будете мати ось тих програм з фахових дисциплін і читання курсів англійської мови, то вас просто-напросто не ліцензують. І абсолютне послідовне фінансове стимулювання англізації вищої освіти. А далі від нас хочуть повної смерти державної мови у вищій школі. Що це означає? Перше,
удосконалення законодавства для підтримки розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Яке це вдосконалення законодавства? Я щойно вам про це говорила. Тобто, виявляється, уже є законопроєкт про функціонування англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. Далі, встановлення вимог до рівня володіння англійською мовою на різних етапах освітнього континууму, словечко, яке латинське знають. І нарешті третє – сприяння трансформації статусу англійської мови. Що таке трансформація статусу англійської мови? За тим дивним формулюванням, насправді, те, що рано чи пізно вони будуть англійській мові в Україні надавати статусу другої державної. І про це вже заявляв свого часу секретар Ради національної оборони і безпеки Данилов. Пам'ятаєте, що він про це заявив? Скажіть, будь ласка, щось подібне можна собі уявити, до прикладу, в Німеччині? Що в Німеччині в якійсь там програмі розвитку вищої освіти зазначено, що слід передбачити трансформацію статусу англійської мови і вивести англійську мову у вищих навчальних закладах Німеччини на той самий рівень, що, до прикладу, німецька мова. Або, скажімо, у Сорбонні, Франції. Або, скажімо, щось подібне в Іспанії. Я свого часу відпочивала там, то коли попросила англійською мовою щось повечеряти у курортному місті, на мене дивилися як на інопланетянку. І я закрила рота, поки я перебувала в Іспанії. Тому Іспанії ніхто не загрожує. Тому ми просимо в Іспанії танків, а не вони у нас. Тому що вони вміють захистити свою мову і свою культуру. А ми, насправді, замість того, щоб утверджувати свою національну ідентичність, тепер знайшли спосіб, як цю національну ідентичність знищити з допомогою мови глобаліста. Отже, але що я прочитала ще у цій їхній так званій стратегії? Це щоб вже була повна вишенька на торті з гнилою поливкою. Помилки. Помилка на помилці. Істоти, які писали цю так звану стратегію, не володіють українською мовою. Ну, тому що писали москвороті колишні, які тепер кинулися знищувати українську мову через англійську. Помилки. Покращена репутація. Покращити можна лише зовні. Репутація може бути поліпшена. Зростаюча кількість. В українській мові не працюють активні дії прикметники. Вчіть українську мову, пане Лісовий. Регулярно переглядаються і оновлюються. Вони не можуть самі ні переглядатися, ні оновлюватися. Слід навчитися вживати пасивні дієслова. Згідно діючих навчальних програм. Це вже навіть студент першого курсу, де ще не встигли знищити курсу української мови, знає, що не згідно діючих, а відповідно до і не діючі програми, а чинні програми. По аналогії, по можна ходити по підлозі, а по аналогії так можна сказати хіба московит, який тепер возговорив англійським язиком. Здача та оцінювання курсів. Курси не здають, бо курси передбачають вивчення мови, а вивчення мови складають іспити з мови. До них відносяться один до двох, а в цьому контексті до них належать. Пропонуються наступні рекомендації. Наступні будуть тоді, коли були попередні. Про попередні не йшлося. Отже, рекомендації можуть бути лише такі. При прийнятті рішень, у цьому контексті вжито абсолютно за московською моделлю, під час ухвалення рішень, існуючі національні критерії, ви вже вбили всі національні критерії, вони не існуючі, вони такі і чинні, не при оцінці, а під час оцінки, не з точки зору, бо точка хіба в геометрії, а з погляду. І вершина безграмотності в цій так званій, в тих так званих концептуальних засадах державної мовної політики щодо розвитку англійської мови, це знаєте що, шановне панство? Цитую, говорячі клуби, говорячі клуби англійської мови. Замість розмовні клуби англійської мови. Я думаю, для таких ідіотів, яких очолюють відповідні, треба створювати реально розмовні клуби з початкової української мови. Тоді, можливо, вони і оцінять силу цієї мови. Ну і, звісно, це все притрушено тупими англізмами. Пул, стекхолдер, фасилітатор, воркшоп, онлайн, офлайн, все в лайні, аби лиш не в собі. Тільки в лайні, в чужому, яке слід обов'язково видати за цукерочку.
І вишенька на торті зі знаком мінус. 30.03.23 року, знову ж таки, прекрасне міністерство на чолі з Лісовим запропонувало нам порядок проведення апробації навчальної літератури для шкіл. І що ми там бачимо в цьому порядку? У цьому порядку апробації підручників? Звісно, що ми маємо те, що доводить батьків дітей просто до сказу. Антидискримінаційні вимоги. В чому полягають ці антидискримінаційні вимоги? Ну, в тому, що в кожному реченні обов'язково поряд із чоловічою формою треба вжити фемінітив. І ось надіслали мені на телеграм-канал такий текст із підручника для 5 класу природознавства. «Спуск лижника чи лижниці». Порівняй швидкість руху гірськолижника або гірськолижниці. Гірськолижники і гірськолижниці піднялися на якусь висоту. Чи можна це якимсь чином коментувати, як не встановлення діагнозу меншовартості для тих людей, яких виносить на гребінь влади? Мимоволі згадую слова нашого геніального воїна і мислителя, історіософа Євгена Маланюка, який казав, що після проголошення української держави нам доведеться ще довго і довго ізживати наше внутрішнє малоросійство. Саме про це внутрішнє малоросійство від Міністерства освіти я намагалася вам сьогодні про це доповісти. Отже, рятуйте своїх дітей і від таких міністрів, і від такого міністерства. Реально переходимо на дуже глибоке, домашнє, націоцентричне навчання, як колись свого часу робила Олена Пчілка, виховавши цілий інститут дітей-націоналістів. Слава нації, смерть ворогам. Не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте масово поширювати нашу інформацію, не забудьте долучитися до ще одного нашого каналу, який називається «Студія Фаріон». На цьому каналі ми розміщуємо мої інтерв'ю, а також прямі трансляції. А на цьому каналі, де я мовлю зараз, ми розміщуємо винятково авторські відео, у першу чергу наші студії «Ген українців» і наші політичні огляди, а також огляди на дуже злободенні теми. Переможемо, не сумніваємося в тому, але переможемо, власне, тоді, коли не тільки звільнимо території, а коли звільнимо голову від совка. Слава нації, смерть ворогам ще раз!